Зараз ми будемо говорити про те, для чого очищення в нашому житті і що можуть, власне, зробити очищення і тонізування. Будемо говорити про хибні переконання з приводу правильного очищення. Тож, поїхали! Сьогодні наше відео присвячується, чому правильно потрібно очищувати шкіру, що це дає. По-перше, ви знаєте, до мене вчора завітала коліжанка, яка каже: «Женя, в мене висипка», а дівчинка вже не підліткового віку, далеко не підліткового. Я розпитуюся, що ти робиш? Вона каже: «Я взяла очищення і тонізування для сухої шкіри, але я молочком не очищую, я протираю тільки тоніком і наношу крем. Посвари мене, скажи мені, що я роблю неправильно». Дівчата, це приблизно так, як ви будете їсти і не будете ходити в туалет. Це абсолютно нормальна ситуація. Коли ми поїли, ми маємо сходити в туалет. Ваша шкіра з'їла крем, ваша шкіра отримала з оточуючого середовища пил, бруд. І таким чином, перед тим, як наносити крем, перед тим, як поїсти, ви маєте вашу шкіру очистити. Очищення кремоподібне. Пам'ятаємо, жири розчинюються жирами. Тому, якщо ви маєте надлишок жиру, то ви не маєте боятися молочка, тому що саме молочко, як засіб, який має велику кількість олійок, велику кількість жирної фактури, воно гарно розчинює жир. Чим відрізняються три молочка? Для сухої шкіри, для чутливої і для жирної. Молочко для сухої шкіри, нагадую, суха шкіра – це на якій ви не бачите видимі пори. Це не шкіра, яка сохне, яка мало води має, а та, на якій ви не бачите розширені пори. Суха і нормальна шкіра. Молочко щедро оздоблене вмістом гарних поживних олійок. Тобто це підходить для сухої і нормальної шкіри. Беремо на ватний диск, гарно протираємо обличчя. Якщо ваша нормальна шкіра ще має забиті порочки на носі або на підборідді, то ділянкам з забитими порами ми присвячуємо більше уваги. Тобто ретельніше протираємо молочком. Молочко не потребує змивання, і якщо ваша шкіра суха і ще зневоднена, тобто вона лущиться, то ви можете тимчасово не використовувати воду. Ви протерли обличчя молочком, розвернули ватний диск на другу сторону, протерли сухою стороною ватного диску і після того наносите тонік відповідний до молочка. Адже ви пам'ятаєте, що тонік – це є 100% розчинник очистки. Тобто ми спочатку робимо очищення, потім одразу робимо тонізування. Що робить правильне очищення і тонізування? Воно відкриває доступ до ваших кремів. Тобто, якщо ви правильно очистили і тонізували шкіру, що робить молочко? Наприклад, молочко для жирної шкіри, воно буде забирати надлишок сального секрету, воно буде мінімізувати пори, воно буде глибоко очищувати вашу шкіру, але трошечки ретельніше, трошечки зупиніться на тих ділянках, які потребують ретельного очищення. І повірте, молочко, не дивлячись на те, що жирна фактура, дасть вам відчуття тотальної чистоти. Воно розчинить не тільки жир, воно вже на етапі очищення має фруктову або молочну кислоту, в залежності від того, яке молочко ми вибрали, і воно на етапі очищення вам буде зменшувати глибину зморшок. І це є дуже важливо, тому що деякі дівчата приходять, купують гарні креми, дорогі креми, не бачать результату. Чому? Тому що якщо ми за шкірою не доглядаємо, шкіра доглядає за собою сама. І відбувається це двома шляхами. Або шкіра виділяє надлишок жиру для того, щоб не згоріти на сонці, або шкіра починає заростати мертвими клітинами. Саме молочко і тонік, які ви можете отримати від мене в подаруночок до 8 березня, вам потрібно підписатися на канал на YouTube, підписати коліжанку, і ви можете отримати в подарунок будь-яку серію, яка підходить для вашої шкіри. Серія для чутливої шкіри – це серія для тих дівчат, в яких пече епідерміс, він витончений, він червоний. Вона, на жаль, сама не
небагата. Тобто, в угоду гіпоалергенності, в угоду надчутливості, виробник з серії для чутливої шкіри по максимуму забрав всі можливі подразники. Тому, якщо ваша шкіра не гіперчутлива, ми обираємо молочко і тонік або для сухої шкіри, або молочко і тонік для жирної проблемної шкіри, для комбінованої шкіри. Тобто, це може бути от така от система. Далі ви задаєте питання, а тоді коли умиватися? Зазвичай я надаю перевагу очищенню тоніку з молочком, я надаю перевагу саме ввечері. Чому? По-перше, воно не потребує використання з водою, тому що воно може використовувати самостійно без водички, і ви це можете зробити навіть втомившись в ліжку, ви можете зробити очищення тонізування і вже йти спати. Але перед тим обов'язково ми знімаємо макіяж з очей. І навіть якщо на вашій пінці написано, що підходить для зняття макіяжу з очей. Якщо вам 30+, 35+, і ви бачите, що ваша повіка вже стає трошечки дряблою, то будьте, будь ласка, уважні і не очищуйте пінящимися засобами ділянку довкола очей. Для цього, якщо ви використовуєте стійкий макіяж і маєте бажання зміцнити вії, є двофазова рідина для зняття макіяжу з очей. Це німецький виробник, така дуже класна рідина для зняття макіяжу з очей. Ви прикладаєте, тримаєте і ніжно забираєте вашу косметику. Якщо ж ви не користаєтеся водостійкою косметикою, в нас є концентрований італійський засіб для зняття макіяжу з очей. Наноситься на вологий ватний диск, бо дуже концентрований, і ним ви витираєте макіяж з очей. Перевертаєте і теж не потребує змивання. Якщо у вас немає дискомфорту, ви можете не змивати засоби для зняття макіяжу з очей. Після того я протираю ввечері молочком, тому що молочко, саме те, що ви можете отримати в подарунок від мене на 8 березня, саме 8 березня я оберу переможниць, бо їх буде дві, ви і ваша коліжанка. Саме молочко розчинює і тональний крем, розчинює і пудру, розчинює весь жир, який є на поверхні шкіри. Тож, ввечері ми очищуємо шкіру молочком. Зранку ви встали. Якщо у вас немає лущення, немає гіперчутливості, ви можете умити вашу шкіру. Пам'ятаємо, що засіб для умивання шкіри, він спінюється на долоньках, не на обличчі. Ви умили личко водичкою, спінили ваш засіб на долоньках і пінку ретельно-ретельно наносимо на обличчя. Після того змиваємо водою, протираємо рушничком і починаємо робити масаж. Якщо робимо, якщо ми не плануємо в цей день масаж, то ми завершуємо очищенням серії очищення і тонізування, завершуємо таким от очищенням. От, це якщо у вас є питання по очищенню, задавайте їх. Якщо немає, то я ще раз наголошую, сьогодні ми не розіграємо персональну консультацію. Завтра буде в 10-й наш стандартний прямий ефір. Сьогодні ми обрали переможницю карточки Sportlife. Можете подивитися ще раз відео спочатку, якщо ви не долучилися з самого початку. І зараз от Оксана пише класний і корисний подаруночок. Дівчата, я вам обіцяю, що мій канал на Ютубі буде отримувати окремі відео, не тільки ті відео, що в Фейсбуку, там вже є на каналі окреме відео, де ви можете подивитися трохи мого минулого, кому цікаво. Там я є 12 років тому в дуже класній передачі «Сильна та стильна». Про мене знімали передачу в Дніпрі, подивіться, я там дуже смішнюча, я там білявка в образі Мерлін Монро, там є мої маленькі сини, тому долучайтеся до каналу Ноє на Ютубі. І долучайте свою коліжанку. Тільки парою ви приймаєте участь, ви і ваша коліжанка. Ми бачимо всіх, хто долучається до нашого каналу, і 8 березня розіграємо. Олечка пише, що Оля Засадна пише, рушничок рекомендую паперовий. Оля, якщо ви косметолог, скажіть нам, що ви є косметолог, з приводу паперового чи не паперового рушничка. Дівчата, у вас має бути ваш власний рушник для обличчя. В мене окремий він від моїх дітей, від мого чоловіка, тобто він в мене окремий, він висить окремо, і я користаюсь не паперовим рушником. Чому? Тому що моя шкіра доглянута, і на
наразі вона абсолютно не схильна до висипки. Тому я спокійно використовую рушничок, я його вчасно перу. Якщо вже ваша шкіра схильна до висипки, ви можете використовувати паперовий рушник, тим самим підвищуючи ступінь гігієни. І тут Оля абсолютно права. Але якщо ви не маєте схильності до висипки, то ви можете використовувати звичайні рушники для умивання, і це не буде давати вам ніякої шкоди. Але ви маєте знати, що після умивання, не витримуючи ніякої дистанції, ми одразу протираємо обличчя тоніком. Чому ми це робимо? Коли ви миєте посуд, ви знаєте, що наша рідина для миття посуду повністю не змивається з тарілок. Так само відбувається і з нашим очищенням. Коли ми умиваємося пінкою, якщо ми не протираємо тоніком, ми одразу відчуваємо стягнутість. Чому? Тому що наша львівська вода не обіцяла, що вона може розчинити в 100% кількості засоби, які вона не знає, які зроблені за кордоном, та неважливо навіть українські. Вода не є 100% розчинником очистки. Тому якщо ви не протираєте тоніком, ваша шкіра продовжує умиватися невеликою кількістю очищуючого засобу, який лишається на вашій шкірі. Оля Малахатько пише, чи корисна баня для обличчя, після бані використовуєте молочко і тонік? Баня для обличчя корисна. Тільки треба бути також розумними, поміркованими. В бані я люблю наносити гель алоє, тобто я заходжу, я схильна до куперозу, до почервоніння обличчя, і тому перед тим, як заходити в баню, я дуже часто наношу засіб гель алоє, і він нагрівається, і моя шкіра не має такого сильного перепаду температури. Також в бані я дуже люблю робити прозорі маски. В нас є маска зволожуюча і маска з календулою. Якраз в бані її можна нанести не тільки на обличчя, її можна нанести і на шию, декольте, вам буде зручно, дома не так зручно, тому щоб не вимастити халатик або якийсь домашній костюм. Якраз в бані дуже зручно наносити всі маски, вони діють достатньо яскраво, але я після того сідаю в машинку. Тобто після маски не бажано гуляти на вулиці, це є зле. Баня – це добре, але дівчата, які мають сильний купероз, будьте, будь ласка, з ними дуже обережними. Мар'яна Янківська. Добрий день, Женя. Дякую за консультацію по відео. Купила серію для жирної шкіри, молочко, тоніки, крем. Дійсно, результат супер, пори набагато чистіші і менше, але є ще поодинокі висипання. Що можна додати до догляду в такій ситуації? Якщо ваші поодинокі висипання, ви знаєте, коли вони з'являються, тобто якщо вони з'являються перед критичними днями, то можна точково наносити на ті ділянки, де з'являються висипання, сироватку для проблемної шкіри, тобто антіакне, а також у нас є дуже класний олівчик коректор від торгової марки V-Studio, який містить саліцилку. Це коректор тонуючий, але наносячи на прищечок, він дуже класно його підсушує. У мене є середній син, він має висипку на чолі, і він, ми що тільки аптечне не перепробували, але саме цей тонуючий олівчик нам дуже-дуже зайшов і класно підсушує висипання. Хочу вам сказати ще, що ми отримали новинки від саме цієї торгової марки. І я хочу для вас зробити таку акцію на той коректор, який я тільки що сказала, він коштує 295 гривень, і на новинки помади, зараз я про них розкажу. Я вам протягом тижня до 8 березня включно роблю акцію 10% знижки, там і так дуже помірна ціна, але вам буде приємно. Ми отримали ще помадки, зараз я вам їх проанонсую, питань немає. Дивіться, в мене на губах 702. Ми отримали Lip Butter, тобто це масло для губ, але воно має відтінки. У мене такий природній відтінок 702. 701 відтінок має такий червонуватий колір. Хто знайомий з помадками V-Studio, тут вони добре зробили, бо вони їх зробили викручуючими. Це теплий відтінок, трошечки він світліший за 41-ю помадку. Дівчата, хто користується помадою Моніку Білучі, то дуже схожий відтіночок, тільки трохи тепліший. 702 в мене на губах. Він абсолютно нейтральний. Ці помади містять масло шиї, масло каріте, ви його знаєте. Дуже класно загоює, любію тріщинки і подразнення. Тобто це колірний бальзам для губ. І 703 відтінок, він геть холодний.
Ось такий от відтіночок. Всі три відтінка натуральні, дуже комфортні на губах. Мені новиночка ця зайшла, вона коштує 350 гривень. Зараз можна буде купити за 315 гривень. Протягом цього тижня мати знижечку. Юля Козак пише... Чи корисна французька косметика Ів Роше? Можливо, щось чули про неї. Дивіться, Ір, косметика Ів Роше, вона відноситься до косметики Medium Market, тобто це не є марка класу люкс, не є мас-маркет. Трошечки вона вже більше концентрована, ніж косметика мас-маркет, але... Я надаю перевагу професійній косметиці, тому що мені вже 40 і я хочу більше концентровану косметику, тому по більшості мої дівчата, це дівчата приблизно мого віку, і ми користаємося професійною косметикою, тому що косметика Ів Роше, вона дуже класна, але вона підходить для молодих дівчат, які не мають проблеми з віковими змінами, не мають зморшок, не мають якихось там пігментних плям. Тобто, та, звичайно, там є різні засоби. Я колись летіла в Бразилію, і в мене чемодан не долетів до Німеччини. Ми в Німеччині робили пересадку, два дні жили в Німеччині, потім з Німеччини летіли в Бразилію. І в Німеччині, в Берліні мені не видали чемодан мій. І в ньому була вся система догляду, в ньому були всі харчові добавки, в ньому був весь мій одяг. Тому я вам на майбутнє раджу, якщо ви летите разом з чоловіком, то половину речей складаєте в одну валізу, половину речей складаєте в другу валізу. Тобто не в кожного власна валіза, а все-таки мішайте, тому що дуже часто буває така ситуація, ну не дуже часто, а трапляється така ситуація, коли поцупили чемодан. І я ще, коли була в Берліні, я не знала, чи мені чи знайдеться мій чемодан, чи в Бразилії мені повернуть. Чи до Бразилії мені повернуть мою валізу, тому я почала терміново купляти найнеобхідніше, що мені може бути на курорті потрібно. І я купила в Німеччині собі по догляду торгову марку Ів Роше, засіб для зняття макіяжу, сонцезахист, звичайно, крем для тіла, ну, якби такі самі необхідні компоненти. На 10 днів мені вистачило, достатньо поважна марка, але немає серйозних серйозних інгредієнтів, професійна косметика містить більшу концентрацію. І все-таки, якщо ви дорослі, я вам рекомендую переходити на професійну косметику, тому що вона дає скоріші і більш видимі результати. Але не треба нічого змішувати, тобто ви берете крем, ви ним користаєтеся зранку ввечері. Вікових обмежень по професійній косметиці немає. Ми підбираємо не по віку, ми підбираємо по проблемі, вирішуємо певну проблему. Тобто приходить до мене жінка, яка має сухість, вирішуємо сухість, яка має зморшки, вирішуємо зморшки, яка має пігментні плями, вирішуємо пігментні плями. Хочу нагадати, консультація півгодинки коштує 400 гривень, ви приходите, і ми повністю розбираємо ваш догляд і підбираємо те, що вам буде дуже-дуже необхідно. Бачу, питань у вас до мене немає. Кому сподобалася акція, будь ласка, приймайте участь. Ще раз нагадаю, підписатися на канал на Ютубі, на мій канал. Зараз, можливо, адміністратор допоможе мені до цього в описі до цього відео підкріпити пряме посилання. Під на канал залучити, підписатися ще вашу подружку. Зробіть мені приємно, бо канал свіжий. Я дуже хочу, щоб там були глядачі. Вам приємно, що я для вас ділюся своїми знаннями. Мені буде приємно, якщо ви мене підтримуєте з моїм новим каналом. Ви можете отримати одразу, не можете, а отримаєте 8 березня одразу два подарунки, дві серії, які підходять вам і підходять вашій коліжанці. Якщо ж від вас долучиться більше дівчаток, то ви можете також, наприклад, якщо ви долучаєте не одну коліжанку, а декілька коліжанок, то ви будете теж мати 2-3 номерки для участі в розіграші. Але в коментарі до цього відео, будь ласка, напишіть ім'я, прізвище тої дівчинки, яку ви долучили до каналу на Ютубі. І ми 8 березня зробимо такий розіграш. Завтра в прямому ефірі буде розіграна моя персональна консультація. Ефір буде, як завжди, в 10-й. Аня Стельмах пише: «Доброго дня! Як ви ставитесь до вітамінів Солгар?» Солгар – достатньо потужна, поважна марка. Я користаюся вітамінами волосся, нігті, шкіра від тої марки. Достатньо багато харчових додатків я купую саме цієї марки. Вони продаються в будь-якій аптеці. В аптеці ДС на проспекті Свободи поруч з нами вони теж є. І там дають гарну брошурочку, в якій можна почитати. Я зазвичай рахую так, що сироватка – то
Знаєте, сироватка для обличчя – це як вітаміни, а крем – це як поїсти. І я не думаю, що ми з вами можемо з'їсти ціле відро там моркви або капусти, яка може дати нам повний спектр всього, що необхідно нашій шкірі в дорослому віці. Тому дійсно я вживаю харчові добавки. Мій постійний комплект – це омега. Я її завжди вживаю на ранок, намагаюся, якщо не забуваю, випити колаген. Я знаю, що колаген не засвоюється, засвоюються всі ті амінокислоти, які потрібні для будови, відбудування нашого колагену. Також я люблю 5-HTP, це гідрокситриптофан, це те, що дає вам відчуття спокою. Це п'ється тільки, будь ласка, по одній капсулі, бо в мене була ситуація, я не дуже класно почитала опис до гідрокситриптофану і... Я переїжджала на Шувар, робила новий магазин, а в нас є на новому Шуварі, на другому поверсі магазин «Червона помада». І я хвилювалася, тому що це все-таки така велика для мене подія. І я випила той гідрокситриптофан, за 2 години я знову почала хвилюватися, ще раз випила 5-HTP, потім за 2 години ще раз випила 5-HTP. І за добу такого зловживання я отримала панічну атаку. Дійсно, це таке в житті я ніколи не відчувала, це дуже неприємні відчуття, тож гідрокситриптофан приймається по одній капсульці. Благо, ніякого серйозного втручання не треба було зробити, треба було просто розпитися, тобто попити водичку, і з сечею той гідрокситриптофан вийшов, але, будь ласка, читайте анотації до любих харчових добавків, тому що зловживання – це теж є недобре, і класно все-таки радитися, якщо ви маєте гарну терапевта або нутриціолога, радитися з приводу того, які вам харчові добавки потрібні, тому що що занадто, то є нездраво, і все-таки треба, ну, помірковано до того відноситися.